Ци, і яка вона різноманітна. У бризках сонця зачаровано вбираєш зором різнобарв'я кольорів, ніжну зелень трав, переливне буяння квітів, широчинь повноводних рік у вінку зажурених вер і пломінкує калині. Про щось шепочуть тінисті діброви і зелені гаї, мережені узори білих осень із вродливими мальвами на причині. Згадую, як цвіте полин золотисто-сивою гіркотою серед літа і осипається в пізньої осені дрібним темним насінням. Яка дивовижна стійкість, яка живучість, чи не так і народ наш, земля наша українська, сто разів колочена, топтана ворожими кіньми, січена і рубана чужими мечами. Звідки, крізь віки, долинає брязкіт щави із козацького шаленого герцю, стрілецької слави. Маєш добрий рід, а...